Від центру Виноградова до парку, де відбувся фестиваль, його учасники пройшли святковою ходою. Першими прямували дівчата-вершниці, а слідом за ними музиканти у народному вбранні, керівники області, району і міста. Одну з алей парку повністю зайняли винороби-конкурсанти. Змагалися вони у 5 номінаціях – біле сухе вино, червоне сухе вино, вино ізабельних сортів, десертне вино та вибір туристів. Були й окремі спеціальні нагороди. Так, Йожи Фудела із Виноградова одержав диплом за фестивальну новинку. Оцей Фудела – це іменний лікар. Він по оригінальній технології, аналогу у світі немає, це однозначно. Він робиться через прес, майже так, як вино. І виготовляється з 4 видів фруктів зразу. Кілька учасників Угочанської лози привезли на фестиваль саджанці винограду. Валентина Лукей із Букового на Виноградівщині каже, від посадки до першого врожаю за лозою потрібно доглядати 2-3 роки. Достигають в основному в нас сорта, ранні сорта, серпень місяць, вересень. І достигають в наших умовах дуже добре. В нашому кліматі вони добре сприяють розвитку. Неподалік від місця, де тривав фестиваль, на Чорній горі біля Виноградова, виростив свій врожай Михайло Талабіра. В Угочанській лозі він бере участь не вперше і вже став її переможцем, але водночас професійним виноробом себе не вважає. У мене, наприклад, то як хобі, не лише є. А щоб вином займатися на професійному, то там увесь час, все життя треба, як кажуть, хто хоче професійно, то там йде весь час на вирощування винограда, на за доглядом, за всім, бо то все треба, то як з дитям треба возити, як кажуть, кожен день. Для місцевих виноробів подібні ярмарки зараз – основний спосіб заробітку. Цього року ситуація має змінитися завдяки закону, що спрощує ліцензування малих виробників вина. Серед його авторів – народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Каже, що практичне втілення документу розпочнеться за 1,5-2 місяці. Якщо ти, наприклад, вирішив займатися виноробством, маєш 2 гектари власного винограднику, то зараз в термін 2-3 тижні дістанеш ліцензію на виробництво і пляшка вина, якщо вона якісна, ляже на полку нашого магазину. Ми зможемо конкурувати там з чилійськими, французькими, італійськими і так далі, молдавськими виробниками. Я думав, що цей закон буде дуже добре, що прийняли, тому що невозможно було ці гроші, які государство зарані хотів від учасника, сравнити з великим заводом, це невозможно. Я думаю, що все буде якось краще, проще буде. Вино було лише однією зі складових фестивалю. В облаштованих у парку сільських дворах презентували окремі села Виноградівщини. Поруч діяли дитяче та книжкове містечко, тематичні фотозони, торгували сувенірами та їжею. Концерт на святковій сцені тривав до пізнього вечора.